дня, малята. Сьогодні до нас завітала гостя. Хочете дізнатися, хто це? Вона зелена у траві, любить плавати у воді, по землі стрибає, ква-ква-ква співає. Так, це жабка. Добрий день, малята! Я так рада вас бачити! А ви мене не будете ображати? Ну, от і добре! А то на болоті мене весь час ображають! Хто ж тебе ображає? Діти, як ви гадаєте, хто може ображати жабку? Прилетіли журавлі і чаплі з теплих країв. І тепер нема мені бідній спокою. Весь час від них ховаюся, щоб не з'їли мене ненароком. Діти, ви тут чаплі часом не бачили? Справжня чапля до нас не залітала, а намальована чапля в нас є. Вона і на малюнку страшна. Он яка вона! Чапля велика! А я, дітки, яка? Так, я зовсім маленька. У чаплі ноги довгі, а в мене? Так, короткі, малі. У чаплі є пір'я, а в мене? Немає. Чапля вміє літати, а я що вмію? Так, я вмію стрибати. У чаплі є хвіст, а в мене? Немає. У чаплі є дзьоб, а в мене? А в мене рот. Чапля мене не боїться, а я її. Так, а я її дуже боюся. Зате я вмію співати. А чапля вміє співати? Ні. А ще жабки швидкі і спритні. Про це навіть Катерина Перелісна написала у своєму вірші «Чапля». Диба чапля по болоту, чапу-чапу, чапча-лап. Поглядає, чи немає де малих зелених жаб. Враз пригнулась, дзьоб розкрила, щоб відразу ухопить. А з-під ніг у неї жабка стрип і зникла в одну мить. Діти, вам сподобався вірш, який розповіла жабка? Який він? Смішний чи сумний? Про що розповідається у вірші? Дякуємо тобі, жабко, за такий чудовий віршик. Ти така розумничка. А я багато ще чого вмію робити. Діти, а ви знаєте, що я вмію робити? Розкажіть. Так. Я вмію стрибати, плавати, співати, сидіти і ловити комарів. Ось яка я! А чапля хіба може стільки зробити? От і скажіть, що вміє робити чапля? Літати, ловити жабок. Так і стояти на одній нозі. І ходити по болоту. Молодці, малята, цікаво з вами, але мені вже час додому. Пострибаю на болото, розповім своїм подружкам, які ви веселі та кмітливі. Діти, що ми скажемо на прощання жабці? До побачення, жабко! Бережи себе, не попадайся чаплі! А що ще говорять чемні дітки під час прощання? Приходь іще до нас на гостину. До побачення, малята!